дня. Мене звати Віктор, я сушеф гостинного двору Чарда. Сьогодні я хочу поповнити вашу кулінарну книгу новими рецептурами, за якими ми готуємо в гостинному дворі Чарда, і які дуже легко втілити в життя не лише на професійних кухнях, а також у домашніх умовах. Сьогодні ми з вами приготуємо курячу грудку з овочевим соте та картоплею пюре. З назви досить складна страва, але зараз ви все побачите, що не настільки все важко, як здається. Для цього нам буде потрібно невелика кількість продуктів. Зараз ми їх перерахуємо. Це куряче філе, базові овочі, які можна придбати будь-де, будь-якому супермаркеті, мінімальна кількість спецій, оливкова олія, соєвий соус і трошки зелені. Розпочнемо з того, що ми будемо маринувати м'ясо. Виберемо один шматочок курячої грудки. Спочатку ми її трошки солимо, перчимо. Взагалі, коли ми маринуємо м'ясо, то в будь-якому випадку спочатку йдуть сухі спеції, тобто сіль, перець, якісь прянощі, а в кінці вже ми додаємо рідини, і в самому кінці ми будемо додавати олію. Додаємо трошки лимона. Додаємо трошки чесночку. І соєвого соусу. Тепер ще капельку оливкової олії. З маринацією у нас на теперішньому етапі все закінчено. Відставляємо м'ясо в сторону, нехай воно маринується. Тепер ми приготуємо овочі для овочевого соте. Для цього нам знадобиться печериці, помідор, перець і салатна цибуля. Всі ці інгредієнти ми будемо нарізати звичайним кубиком. Овочеве соте взагалі це дуже-дуже корисна і цікава страва, яку можна приготувати дуже легко і дуже швидко, вона не займає ні багато часу, ні багато продуктів для того, щоб її приготувати. Варіацій цієї страви є безліч, це все залежить від наявності продуктів, від вашого смаку. Так, щоб не займати багато часу в ефірі, то картоплю пюре ми зробили заздалегідь, тож тепер беремо пательню гриль для того, щоб обжарити м'ясо. Нам потрібно її досить добре розігріти, можна викладати на неї м'ясо. І викладаємо лимон, який нам знадобиться для оформлення страви. Куряче філе обсмажуємо по 2-3 хвилини з кожного боку, а потім ми його відправимо в пароконвектомат. В домашніх умовах це буде духовка. Але якщо вдома не знайшлося пательні гриль, то нічого страшного. Цю страву можна приготувати і на звичайній пательні. Так, знімаємо лимон, бо він уже готовий. Знімаємо м'ясо і знову кладемо його в маринад. Тепер ми його перекладаємо на противень. М'ясо ставимо в попередньо розогріту, в домашніх умовах це духовка, у нас пароконвектомат, на 180 градусів на 12 хвилин. Ми можемо починати готувати овочеве соте. Для цього розігріваємо пательню. Коли вона в нас нагріта, то ми можемо починати готувати соте. Додаємо трошки олії. І заздалегідь підготовлені наші овочі висипаємо на сковорідку. Трошки їх підсмажуємо, періодично обертаємо. Для соте нам буде потрібно трошки зелені. Коли ми бачимо, що наші овочі підрум'янилися, це означає, що наше соте вже готово. В кінці ми доводимо страву до смаку. Даємо трохи солі, перцю і заздалегідь підготовлену зелень. І все, соте готово. Ну що ж, все готово, можемо починати презентувати нашу страву. Беремо підготовлену картоплю пюре, наше овочеве соте, беремо нашу курочку і нарізаємо. І викладаємо м'ясо
на гарнір. І декоруємо страву лимоном і свіжою зеленню. І наша страва готова. Вона корисна як дорослим, так і дітям. І просто приготування.